Ще з дитинства Карл Бенц був із технікою на «ти». Ремонтував механічні годинники, проявляв фотографії, заробляючи цим на життя для себе та своєї мами. Батько, залізничний інженер, рано помер від запалення легенів, тому на долю хлопця випало важке дитинство. Не набагато солодшою була і юність. Навчання у політехніці, робота в майстернях, постійні скитання та спроби відкрити власну успішну справу. Нараз у Карла від відчаю опускалися руки, коли задумане не вдавалося здійснити. Однак поруч завжди були жінки, мама і дружина, які змушували його вірити в себе та втілювати будь-які найбожевільніші мрії. Винахідник Карл Фрідріх Бенц народився 25 листопада 1844 року в містечку Мюльбург, яке сьогодні є районом міста Карлсруе. Як би важко не було зростати та розвиватися без батька, та Карл разом з мамою докладали всіх зусиль, аби мати гідне життя. Політехнічна школа в Карлсруе стала місцем, де юний Карл Бенц зрозумів, що механіка – це творче заняття. І мало знати лише одні формули та розуміти специфіку роботи механізмів. Потрібно експериментувати та не боятися йти на ризик. Викладачі школи стимулювали студентів до цього. Механічні майстерні на кілька років стали оселею для юного Карла. Разом з одногрупниками він спостерігав за роботою різноманітних приладів та вигадував, як їх удосконалити, щоб ті приносили більше користі людству. До цього хлопця постійно спонукав його викладач Фердинанд Раттенбахер. Він критично ставився до тогочасних надбань науки і техніки, закладаючи у молодого Бенца знання, які в подальшому здійснять справжню технічну революцію. Ні управління паровою машиною, ні сама машина мене давно не цікавлять. Трохи більше пального використовувати або менше тепер немає ніякого значення. Думаю, зараз варто поламати голову і назавжди покінчити із сучасною паровою машиною. Сподіваюся, це станеться найближчим часом. Попереду головне відкриття пов'язане з розмірами теплової машини. Але такої цілі можна досягти, лише пізнавши суть самої справи. Можливо, це зробить хтось із вас. Ці слова викладача Карл Бенц згадував вже на схилі літ. А у свої 19, сповнений натхненням та ентузіазму, юнак закінчує механічний факультет та йде працювати. Тим часом інженери та вчені ламають голову над тим, як зробити зручний двигун внутрішнього згорання. Герой нашої історії влаштовується на машинобудівний завод, що продукує паровози. Тут я сповна пізнав зміст фрази «Полюби свою справу, майстром будеш». Коли 20 годин поспіль свердливий шліфував деталі на півтемряві, згадує хлопець. Однак ця робота була скоріш ремеслом і не давала розвиватись таланту Карла як винахідника. Тому він у вересні 1866 року покидає завод і перебирається до міста Мангейм, де на підприємстві інженера Швайцера є вакансія проєктувальника. Близько року Бенц креслить різноманітні схеми механізованих транспортних екіпажів. Та дуже швидко від його послуг відмовляються. Карл починає довгі скитання, працюючи на різних підприємствах, аж поки не відкриває свою справу. Весь цей час, виконуючи різноманітну інженерну та проєктувальну роботу, Бенц розмірковує над двигуном внутрішнього згорання. І в цій сфері стається прорив. У 1867 році житель міста Кельн, винахідник Ніколаус Отто, створив атмосферний двигун внутрішнього згорання. За економічністю цей мотор був якісно кращим за існуючі, однак він все ще не міг розвивати швидкість, більшу за кінний екіпаж. Винахід Ніколауса спонукав виробників братися за розробку двотактних двигунів. В іншому випадку ліцензія їм би просто не видавалася. Карл Бенц став другим після інженера-механіка з Глазго Дугальда Клерка, хто успішно скористався цим винаходом. Німець безупинно працює над удосконаленням двигуна, налагоджує роздільну подачу повітря і газу в циліндр, завдяки чому знижує ризик вибуху мотора. Ідеї Бенца поступово завойовують увагу. Та довгий час винахідник не може змусити двигун ефективно працювати. Нічого не виходить з технікою, допікають фінансові труднощі, у винахідника опускаються руки. Дружина Берта всіляко підтримує коханого, закликаючи його не здаватися. Розробка першого двигуна зайняла у підсумку більше 6 років. 31 грудня 1878 року Бенц отримує патент на двотактний бензиновий двигун. Цей успіх настільки окриляє винахідника, що за наступні 3 роки він патентує все нові і нові деталі. Карбюратор, запалювальні системи з живленням від батарей, коробку передач, щеплення, свічки запалювання, радіатор водяної системи охолодження двигуна, акселератор. Всі ці винаходи зрештою дозволять Карлу Бенцу стати батьком першого у світі автомобіля. А поки ж він, перебуваючи на хвилі успіху, шукає кошти, аби налагодити масове виробництво двигунів.
У 1882 році Бенц організовує акціонерне товариство «Газмоторнфабрік Мангайм». Через рік компанія збанкрутувала, а кошти, які залишилися, винахідник вкладає у невелику велосипедну майстерню. Нова компанія називається «Бенц & Компані Рейніше Газмоторнфабрік». Трохи згодом Карл перейменовує її у «Бенц & Сі». Саме під таким брендом підприємство Карла Бенца налагодить перше в історії серійне виробництво бензинових двигунів. Саме бензиновий двигун, винайдений Карлом Бенцом, дав можливість масово випускати автомобілі, без яких ми не можемо уявити нашого життя сьогодні. Карл Бенц став тим винахідником, який змінив долю людства, подібно до братів Райт, які вперше здійняли в повітря літак. Але це вже зовсім інша історія.